Вітаю, це програма «Будь у курсі». Ми не підбиваємо підсумки тижня, не тиражуємо смажені новини. Ми говоримо про те, що у нас накипіло. І в цьому випуску. Повітряна швидка допомога. Того зової автомобіль іде, оскільки він туди йде, 3 години. Ми туди йшли 49 хвилин. Млинці зі смислом. Взагалі перші 3 місяці я боялася відкриватися, ну, тому що я ніколи как би, цього не робила. Як знімали фільм про будинок слова? По великому рахунку, в будинку ми не можемо зайти всередину, тому що там живуть люди. 6 чарівних місць України. Пілоти-волонтери організували санітарну авіацію. Гострі приступи хвороби, серцеві напади, тяжкі травми. Пілоти приймають виклик та поспішають на допомогу. На їх рахунку – десятки врятованих життів. Кожен виліт, він запам'ятовується, він так закарбовується, мабуть, на все життя. Тобто, ну я не лікар, але це відчуття, коли ти врятував пацієнта, коли ти врятував дитину, ну це просто словами передати неможливо. Перший виліт ми виконали, ну так просто співпало, на День Конституції. У нас був виліт за Чепилівку, дитина 5 років, черепно-мозкова травма. Ми до цього готувалися, ми знали, що будуть такі виліти. Ну, кожен раз це як так несподіванка була, вау, треба летіти, приїхав лікар-анестезіолог, літак летим. Це було, ви знаєте, новина для всіх, і для лікарів, і для нас, і для пацієнтів. З Краснограду, з Лозової ми дитину евакуювали. Тобто до Лозової автомобіль іде, ну скільки він туди йде? 3 години. Ми туди йшли 49 хвилин. От після того, як дитину ми привезли на цей аеродром, де ми з вами зараз знаходимося, дитина через 7 хвилин вже була в лікувальному закладі. Угу. Ініціативні пілоти, скажімо так, створили в 2014 році перший добровольчий авіаційний загін. Це були льотчики цивільної авіації, які об'єдналися заради своєї батьківщини. В 2016 році на базі першого добровольчого авіаційного загону було створено таку організацію, як цивільний повітряний патруль. Ми співпрацюємо з усіма силовими структурами, з міністерством, структурами Міністерства оборони України, з структурами Центру екстреної медицини, медицини катастроф. Є деякі маркери, які ми довели лікарям тоді, коли доцільно використовувати авіацію. Це відстань понад 100 кілометрів. Тобто та відстань, коли швидка буде їхати досить довго. Це, по-друге, таке захворювання, яке вимагає якнайшвидшої доставки в лікувальний заклад. По-третє, це дитячий вік, однозначно, якщо дитина розглядається зразу літак. І четверте, це наявність злітно-посадкового майданчика в тому населеному пункті, де необхідно провести цю рятувальну місію. Коли ці 4 маркери співпали, пазли вклались воєдино, тоді старший лікар телефонує черговому нашого підрозділу. Час взагалі на прийняття рішення в середньому до 5 хвилин. За той рік у нас 31 виліт був. В цьому, починаючи з червня, 6 вилітів. Коли прилітає літак на якийсь з аеродромів, ну це треба бачити реакцію місцевих же мешканців. Тобто, незважаючи на всю важкість стану там пацієнта, ну, ви розумієте, літак прилетів. Як в кіно, прилетів літак. Друге питання, а скільки це коштує? А безкоштовно? Для людей це безкоштовно. Це наша кредо, це наша філософія, на якій ми стоїмо і по-іншому не буде. Ставиться насилки та знімається одне сидіння, поздовж борту йдуть ноші, лікар знаходиться за льотчиком, ага. І там от, бачите, така полочка, там розміщується апаратура. Угу. Скільки один виліт коштує? В середньому будемо так брати, це паливно-мастильні матеріали, масло, паливо, в середньому 5-6 тисяч. Нам допомагають волонтери з бензином, з маслом. Це ясно, що це ясна річ, це така епізодична допомога. Якщо немає, то вилітаємо, заправляючи власним коштом. У Марини Воронцової власна вулична кухня. Переселенка з Луганської області випікає млинці. Коли почалася війна, вона переїхала до Харкова і розпочала власне діло з нуля. Для неї це не тільки заробіток, це психологічна терапія.
мало кто из клиентов этой длинной знает, кто готовит эти по-домашнему вкусные блины. А делает это Марина Воронцова, переселенка из небольшого поселка Луганской области. Когда началась война, она перебралась в Харьков и с нуля начала свое дело. Блинная стала для нее не только единственным источником дохода, но и психологической терапии. Ведь почти 3 года Марина занималась, пожалуй, самым сложным – поиском жилья для людей, которые бежали от войны. Ну, я на момент начала именно вот боевых действий, то есть я была здесь, в Харькове, и я уже не могла въехать туда. То есть я вывозила маму долго, то есть это сложный процесс. Со мной, во-первых, в городе там никто не общался уже, то есть мне некому было даже обратиться за помощью. То есть у меня были планы, какие-то мечты, я хотела ателье свое, да, открыть. А потом они просто на второй план отошли, и все, то есть... Да, вот так к 9 я и приезжаю. Ну, иногда раньше, иногда в 8. Но мне нет смысла, я потом закрываю и бегу опять в магазин или на рынок. Так. Нет, вот первого, вот где-то грамм 700-800, вот так. Держите денежку. Вот Олечка, я у нее беру мяско приятного. А потом ты во вторник или в среду будешь? А или потом это я во вторник. Ага. А, ну давай, давай килограмма 4 я возьму все равно. Завтра. Завтра. Надо понимать сначала, в принципе, для кого я это хочу сделать. Вот. И обо мне же еще никто не знает, что я здесь. Как соседи реагируют? По-разному. Есть доброжелательные, конечно, девочки, а есть, ну, по-разному. В основном все говорят, что ничего у меня не получится. Ну, правда, да, поэтому я удивлена очень. Вы знаете, когда нет выбора, ну, в смысле, это оно должно получиться в любом случае. А выбора нет, да? Да, выбора нет, поэтому, хочешь не хочешь, ему придется работать. На 100 гривен сделайте мне. Спасибо большое. С Мариной Воронцовой мы познакомились, когда я пришла в хостел. Она единственная, первый раз со всех волонтеров дала совершенно четкие ответы мне на мои вопросы. Мне это очень понравилось. То есть на вопрос, сколько у вас детей, сколько у вас взрослых, она мне все это быстренько ответила. Я смогла в уме тут же подсчитать, сколько я могу там купить мяса, принести и так далее. Это был 2014 год, это был сентябрь или август. Мы с ней с одного города, с Луганской области, и уже были активны боевые действия у нас. И я у себя в городе создала на сайте группу «Взаимопомощь». И она нашла эту группу, она написала «Спасибо», она была в Харькове в тот момент, написала «Спасибо». И как-то завязалось общение вот так вот у нас. Мне позвонила знакомая моя девочка, она, кстати, тоже на станции Харьков, и попросила, говорит: «Лариса, ты не можешь помочь? Там на вокзале помощь нужна, там идет поток людей». И сидели за столиками девочки, был поток людей, нужно было там рассказывать, направлять, кого-то везти куда-то, устраивать на ночлег, кого-то кормить, билеты. И вот сидела такая серьезная молодая девочка, вся в работе, она настолько, но я потом уже, когда мы познакомились, я поняла, что эта Марина такая, она не делает наполовину. 2,5 года как бы работы с людьми оказалось серьезным испытанием для моей психики. Как оказалось, я выгорела. Есть только вот бездна, которую, ну, в которую она летит, и, ну, это было понятно всем. Вот как оболочка пустая, понимаете? Вот она вроде бы есть, ее вроде бы нет. И мы ею командовали немножко. Она каждую боль, она проживала, она ее воспринимала как свою и каждому пыталась помочь. То есть мои друзья, когда увидели, что все, беда, вот, нужно меня на что-то переключить, либо, ну, то есть я вернуться, то есть для того, чтобы вытащить из того состояния, да, в котором я была, то есть мне нужно было полностью переформатировать все. Ну, это, круг общения, круг занятия, все-все-все. То есть вообще перезагрузить. Вот, мы торжественно пришли все вместе, когда уже в этот киоск зашли. И это был, конечно, ужас.
Я не знаю, какая должна была быть реакция у Марины. Я думаю, что она тоже зашла первое, там, что ободранные страшные стены. Это, она, думаю, тоже была в ужасе. Вот, на что я зашла, сказала: «Боже мой, Марина, как здесь будет хорошо!» Да, друзья, причем стоит Анфиса и говорит, а здесь, ну, здесь был овощной киоск. Вот, так, говорит, здесь покрасим, здесь полики сделаем, линолеум положим, там, ну, то есть, как бы все. Я стою, я, какие полики, какой линолеум? Я повернулась и пошла. Они вернули назад, и потом, как бы, и потом я жалею, вообще первые 3 месяца я боялась открываться, ну, потому что я никогда, как бы, этого не делала. И я вот как просто как робот, ну, мне сказали, я сделала, мне сказали, я сделала. И этот, конечно, период, ну, он был, ну, зато они меня вытащили. Это грант, женский фонд USAID. Вот, они как бы поддерживают переселенцев, и это грант на создание рабочих мест, то есть это расширение бизнеса и создание рабочих мест. Участвовала в станции Харьков в аучетной программе, там мне предложили работу, позвонила Марина. Ну, они ей меня, видно, предложили, ну, сказали, что ищу работу, она мне позвонила, и буквально через пару дней мы встретились. У меня, наверное, первые 2 недели были вот такие. А почему? Да, потому что мне было страшно. Порядок, чистота. Ну, в принципе, все. Чтобы не хвататься руками там за продукты, только в перчатках такое. Ну и чтобы содержать в чистоте. Я пошла. Что сделать? То есть хотели все... чтобы у Марины получилось. Я знаю, что даже ремонт в этом киоске делали. Делали, да, да, да. Приходили, обои клеили. У нас Сережка боец Рощин тоже приходил туда. И Саша Яськов, переселенец. Ну, то есть каждый, ну, по чуть-чуть, да, ну вот старались, чтобы что-то получилось. Уже, конечно, не хотелось подвести тех, кто как бы вложил в меня столько сил, веры вообще. Вот. А потом я поняла, потом стали приходить люди потихонечку, да, потом я поняла, что им нравится то, что я делаю. И мне стало нравиться, что им нравится. Вот, и так как бы, вот, потом появились новые идеи, потом я поняла, что как бы блины, ну, блинчики это хорошо, но хотелось бы как бы, не знаю, наварить борщика такого домашнего, то есть что-то сделать, да, такое. Вот это мне цепляет, значит, это не очень по-бизнесменски она поступает, не очень по-деловому, но она в ущерб своему заработку, она держит планку качества продуктов. Я ее не имею права снизить, потому что ко мне приходят, ну, мои же друзья приходят с детьми, да, там рекомендуют дальше, как я могу, ну, как я могу подвести, конечно, как я могу, ну, как бы, я хочу, чтобы мне и дальше доверяли. Я могу делать только то, во что верю. Если я не понимаю смысла, и как бы, ну, я не могу делать этого, ну, честно. А блины-то со смыслом, да? Ну, блины, это такая вещь, да, это спасло мне жизнь. У Харкові знімали сцени для фільму про будинок слова, де мешкали відомі українські письменники, представники так званого розстріляного відродження. Мої колеги поговорили з режисером та продюсером про творчий процес. Я не буду особливості сюжетом розголошувати, тому що це потім не буде глядачу цікаво дивитися.
От, скажу єдине, що наша історія починається в 1929 році, як ну, з моменту побудови будинку, здачі його, і закінчується в 1933-34 році. Це цілий період. Фільм, присвячений Харківському будинку «Слово», це буде Харків, він буде в загальних планах, вони будуть намальовані, тому що їх так само зараз не існує, вони змінилися дуже сильно. Тобто Харків був присутній в фільмі постійно, але зніматися він буде в Києві і малюватися, відеографіка буде створюватись так само в Києві. Знаєте, ми надзвичайно хочемо, щоб якомога більше в нас було задіяно Харкова, тому що Харків – це унікальне місце. Тим більше Харків 30-х років – це є епоха конструктивізму, це унікальна в архітектурі, взагалі, експеримент в архітектурі. Справа в тому, що в Харкові це відбувалося 80 років тому, і по великому рахунку в будинку ми не можемо зайти всередину, тому що там живуть люди. Це перше. Друге, всі інтер'єри і все наповнення, декорація, не декорація, а реквізит потрібно все одно створювати з нуля, і тому що нічого не лишилося абсолютно. Значну дуже частину закриває компанія Fresh Production власними обіговими коштами і технічними спорядженням. Так само у нас зараз ведуться перемовини із одним спонсором, який вже попередньо надав згоду про участь, але поки що ми ще не фіналізували цю історію. Але якщо це буде, то це буде рекламна компанія в тому числі. У нас ще тривають перемовини з містом, з Харковом. Ми розраховуємо, можливо, на підтримку фінансову. З усієї історії, яка інтегрована і в історію України, і всесвітню історію, тому що те, що там відбулося, в цьому будинку воно заслуговує на уваги, заслуговує, щоб бути проаналізованим, заслуговує те, щоб ми зробили висновки, ніколи не допускали більше подібних помилок в історії, тому що те, що ми зараз власне маємо, це є результатом того, що трапилося в 30-х роках будинку і слово, да, коли в принципі нація була обезкровлена, да, вона обезголовлена, вона позбулася своїх провидців, вона забулася своїх пророків, позбулася, їх репресували, і тому потім власне завели в темний кут, і та ситуація, яка є зараз, є результат тих подій. Якщо ви ще не були у відпустці, для вас наступне відео з шістьма найкрасивішими місцями України. Це все на сьогодні. Більше матеріалів на нашому сайті nakipeva.ua. І головне, майте свою думку. До зустрічі!